Інформація про те, що сили антитерористичної операції займають нові позиції уздовж лінії фронту, не відповідає дійсності. Так, в штабі АТО прокоментували повідомлення в соцмережах про те, що українські підрозділи нібито просунулися на 2 кілометри вперед і закріпилися в районі Світлодарської дуги. Прес-центр штабу АТО ще раз наголошує, ми залишаємося на своїх позиціях. І рішення про передислокацію або наступ приймається військово-політичним керівництвом держави. Зараз ми знаходимося на своїх визначених позиціях. Бойовики навмисно випалюють Донбас, послуговуючись спекотним літом і тим, що поля не прибирають, вони підпалюють їх. Так виживають українських захисників зі своїх позицій. В результаті горять поля і лісопосадки, а також оселі мирних жителів. Напередодні в результаті обстрілу терористами селища Зайцеве виникла пожежа в житлових будинках та господарських будівлях, розташованих неподалік лінії розмежування. Також повідомляється, що російські найманці розстрілюють тих, хто намагається гасити осередки займання. Через цю злочинну тактику окупантів загинули вже 2 бійців ВСУ. Кримські татари провели пам'ятну акцію, присвячену подіям у Москві 1987 року. Однак для цього їм довелося переміститися в мечеть в місті Білогірськ. Про це повідомив активіст кримсько-татарського народу Заїр Смедляєв, передає Крим Реалії. У Білогірську прочитали молебень, провели виступи свідків пам'ятних подій і сучасників. Після частина активістів вирушила до Старого Криму на молебень, присвячений звільненню сервера Караметова. У неділю вранці російські силовики оточили базу ковбоїв в кримському селі Біла Скеля. Прибулим на захід оголосили про те, що на території бази нібито знаходиться схрон зі зброєю і попередили, що їх дії кваліфікують як незаконний мітинг. Також силовики затримали організатора Бекіра Умерова, нібито за образу вищої посадової особи держави. Пізніше його відпустили. Рік тому, 10 серпня, затримали нібито в Криму Євгена Панова, який працює водієм на Запорізькій атомній станції. Окупаційна влада півострова безпідставно звинувачує його у підготовці теракту на території півострова. Останнє засідання без попередження адвокатів перенесли з 3 на 1 серпня. Мати Віра Васильівна і захисники ледь встигли на судилище. Так званий суд продовжив арешт Євгена до 10 жовтня. Нині Панов у кримському СІЗО. У побаченнях з рідними йому відмовляють, а ті, яких до намагаються правозахисники, такими, по суті, не є. Таке побачення у нас відбулося, без переговорного пристрою. Напевно, думав, що я відмовлюся від цього і все. А я просто стукала у скло, якщо він чогось не розумів, і відшукувала тріщинку якусь. Ось так. І ми просто кричали на усе СІЗО. Та все одно мені вдалося хоч якось поговорити з сином. Розумієте? Єдина в Україні такса, що несе службу. Кілька років тому хазяїн привів Кріса на тренувальний майданчик. Там його улюбленець і виявив свій талант – відшукувати людей під завалами. За плечима у такси 4 роки служби пошуковцем та не одне міжнародне змагання. Нині унікальному псові вже 9 років – пенсійний для його породи вік. Проте йти у відставку Кріс не збирається, натомість готується до чемпіонату світу серед собак-рятівників, який відбудеться в Австрії вже у вересні. Киянин Сергій Малик став рекордсменом Боневіля. На раритетному мотоциклі «Дніпро» з об'ємом до 650 кубів він промчав по дну Соляного озера зі швидкістю майже 117 кілометрів на годину. Тим самим на 35 кілометрів було побито досягнення 10-річної давнини, поставлене на Харлі Девідсон. Ще один рекорд вдалося встановити київській команді – мотомайстерні імені Чкалова. У класі доопрацьованих історичних мотоциклів пілот Максим Сайдієв розігнав ІЖ-49 1951 року випуску до 143 км на годину. Висохле Солоне озеро Боневіль в США має ідеально рівну поверхню. Це своєрідна мека для любителів швидкості. Встановити там рекорд дуже почесно. Тому це заповітна мрія будь-якого спортсмена. Цього року пощастило 3 українським командам. Раніше рекордсменами також стали харків'яни в класі вінтажних байків з об'ємом двигуна до 350 кубиків.